місяців в окупації. Вщент зруйновані будинки та вулиці. Часті обстріли та прильоти. Ми недалеко від фронту, ми вважаємося також прифронтова зона, третя лінія, то дуже небезпечно. І сотні мільйонів гривень на нові і божевільно дорогі школи та селищну раду, якими за завищеними цінами опікуються наші і ваші теж старі знайомі. Як на мене, вони всі знайомі, ви розумієте? Абсолютно всі знайомі. Я Ольга Матвєєва, і, як ви вже могли зрозуміти, сьогодні говоримо про відбудову. Так, ми знову повернулися до цієї теми. Торік мої колеги добряче пройшлися по відбудовним процесам в Київській області. Там знайшли завищення цін і цілу низку підставних ФОПів та компаній, які нерідко просто забивали на роботи гроші, на які отримували. Далі ще трохи було про Дніпро, і там знайшлися вже фейкові будівельники і натяк на присутність у відбудові функціонерів із Офісу Президента. Був розголос, скандали, звільнення і не те, щоб ми повірили, що після цього все одразу зміниться на краще. Але вирішили відкласти відбудову, щоб повернутися і перевірити, як справи. Так ось, повертаємося. Спойлер – справи так собі. Оскільки тема обширна, в нас знову вийде одразу кілька матеріалів про це. І сьогодні її перша частина – про Херсонщину. Область сильно постраждала внаслідок окупації і щоденних, часто дуже масованих атак. Власне, ці удари не припиняються і нині, перетворюючи окремі населені пункти на руїни в буквальному розумінні цього слова. Відтак, масштаб оптимізму, чи то вже цинізму тих структур, які взялися прямо тут і прямо зараз вливати сотні мільйонів у будівництво нових дорогих об'єктів, просто вразив мене. Що ми ще знайшли? Кратне завищення цін, але то вже щось дуже звичне для державних закупівель, правда ж? Дивних, максимально дивних проєктантів, явний конфлікт інтересів і, головне, міцний зв'язок із однією поліцейсько-будівельною групою. Буде цікаво. Але перш ніж ми розпочнемо, перевірте, чи ви підписані на наш YouTube-канал. Якщо ні, то зробіть це прямо зараз. Поїхали! Вони налетіли в початку апреля, а ми тоді, неділю чи скільки, посиділи, поки вони тут ходили. Тут була як лінія першої оборони, чи я не знаю, як вони. Сюди вони дійшли, наче їх не пустили. То Іманівка, наше селище, то зруйнувань, бачите, ви самі бачите, які зруйнування. Так на кожній вулиці. Дуже заміноване село, дуже заміноване. Тут на кожному майже кроки і, як то кажуть, і ліпістки, і міни, і протипіхотні, і протитанкові. Вони тут були 8 місяців, тому, як то кажуть, вони ловко нам тут наробили діло. Звільнена Херсонщина, селище Архангельське. Воно було під російською окупацією упродовж 8 місяців. І восени 2022-го його звільнили Збройні сили України і сюди почали повертатися місцеві жителі. Однак тут було майже все зруйноване. Житлові будинки, лікарня, школа, дитсадок. Зараз до селища поступово повертається життя. Вікон нема, дверей нема. У мене взагалі на горі. Я живу в нього, тому що в мене на горі мій дом. Орки в мене жили. Жахи, що відбувалися в Архангельському під час окупації, словами передати важко. Наслідки ж Євгенія показує. Вона досі не відновила свій будинок. Нема ні вікон. Все розбило. Що є, те є. Так і живете без вікон, так? Осколки воно, дивіться скільки. Ось його прилетіло. У мене нема нічого. Мені з нуля.
Як будуть відновлювати мебель, наприклад, є відновлення, сказали, така повинна бути функція. Буду подавати на таке, бо я її не куплю во віки віков. Якщо ще раз не прилетить. Якщо ще раз, так. А прилітає часто? Ну, як часто? Кожен день, чуть. Так було не лише із будинком Євгенії, а чи не із кожною будівлею в Архангельському. Після себе окупанти залишили ледь не руїни. Тож першим, що почали відновлювати у селищі після звільнення, це будинки, у які почали повертатися люди. Нам попало в ворота, це вже ми замінили все. І попала частина на будинок, не було жодного вцілілого вікна. Відновлювати домівки, кажуть, допомагали донорські організації, а також програма «Є-відновлення». За ці гроші, діляться, вдається відремонтувати дах чи, наприклад, замінити пошкоджені вікна. Решту ж доводиться ремонтувати за власний рахунок. На це не нарікають, оскільки тішаться, що отримають бодай якусь допомогу. Пошкоджене житло – це не основна причина, чому люди не повертаються додому. Робочих місць як такових немає. І люди просто живуть у містах і повиїжджали чисто за того, що треба за щось жити. До повномасштабного вторгнення в Архангельському проживало близько 2000 людей. Нині тут залишилося менше половини. Ці школярі – це випускники Архангельської школи, точніше, маленька частинка тих, хто повернувся після деокупації. У нас зараз взагалі немає навіть змоги побачитися всім класом, тому що всі за кордоном, в інших містах, а в селищі залишилось дуже мало однокласників наших. Багато однокласників виїхали, так? Так, багато однокласників виїхали, та й взагалом нас було 23 чоловіка в класі, зараз залишилося тільки 4. Ці діти, як і решта школярів Херсонщини, навчалися виключно онлайн. Втім, ще в лютому обласна військова адміністрація пообіцяла, що з вересня тут частково відновиться і очне навчання. Відновлювати його в таких умовах вкрай складно. Нереально, я би сказала. Бо ось школа в Архангельському. Стан її жахливий. Вибиті вікна, зруйновані стіни, знищений дах. Варіантів подальшого розвитку дій для місцевої влади було точно більше, ніж один. Але пішла вона вкрай дорогим шляхом, доцільність якого під питанням. У Херсонській обласній військовій адміністрації вирішили не просто відновити те, що пошкоджене, а реалізувати новий масштабний проєкт за 210 мільйонів гривень. Окрім реконструкції самої будівлі, її планують добудувати, а на території закладу облаштувати ще футбольне поле, ігрові майданчики для дітей, парковку і комплексний спортивний майданчик та зробити підвал, який можна буде використовувати як укриття. Так, звучить це чудово. От тільки занадто оптимістично, як для селища, яке розташовано настільки близько до ворога. В області, яка щоденно ним обстрілюється. Кожен день прилітає, літає то там, то там. Та ну так. Хорошого нема нічого. Фронтова зона, ви знаєте, що воно таке. 40 кілометрів до лінії огня. Торги оголосили наприкінці квітня на тлі нової хвилі посилення російських ракетних атак. Переможця обрали вже у травні. Ним стала компанія «Інвестмонтажбуд». Про її попередню діяльність ми можемо судити з низки більш ранніх державних замовлень. Так ось, подібного будівництва там немає. Там, в принципі, переважно робота з водопроводами. За 6 останніх років «Інвестмонтажбуд» загалом виграв державних тендерів на близько 140 мільйонів гривень. І тут раз – 210 мільйонів одним лотом на не дуже профільну діяльність в чужій для себе області. Магія. Кошторис, запропонований переможцем, дещо менш магічний. Ця історія точно не про завищення. Ну, окей, точно не лише про завищення цін, але по-перше, в кошторисі все в добрих старих традиціях підрядників. По більшості пунктів взагалі не ясно, що саме вони купують. Ну, от просто кран. Чи, наприклад, просто лавка. Якого виробника біс його знає. Там же, де вартість порівняти можна, ми знайшли декілька яскравих прикладів завищень.
Ось перший. Труба металопластикова від австрійського бренду Hertz. Тут її треба багато, майже 800 метрів. Вартість – майже 140 гривень без доставки. Ось перше ліпше оголошення в інтернеті. Ціна майже вдвічі нижча. Ось другий. Бетон класу С12-15F100. В кошторисі ціна 4 тисячі за метр кубічний. Це без доставки. Ті ж пропозиції, які бачимо ми, вони всі до 3 тисяч. Ось третій. Велопарковки. Їх вписали десяток по 19 з копійками тисяч гривень за кожен. А ось такі ж в інтернеті. Менше 11 тисяч. Ще один, фінальний. Утеплювач. Основа основ будівництва. Ось в кошторисі утеплювач відомого бренду. Вартість – 1150 гривень за квадратний метр. Наголошую, без доставки. А ось він же – 950. І здавалося б, ну окей, 200 гривень різниця ніби небагато. Але потреба понад 2000 квадратів, а отже і переплата майже 500 000. Тільки на одній пропозиції. І вони ж всі не купуються в однині, менше з тим. Ми пройшлися по кошторису доволі бігло. Певно, що накрути можна знайти ще в багатьох місцях. Керівник підрядної компанії підтвердив, що ціни дійсно завищені, бо ж будуватимуть школу 2 роки, а хто зна, що буде через 2 роки. Тож, каже, це враховано у проєктно-кошторисній документації. Ще додає, що ця сума насправді замала, бо проблемно знайти працівників, які за такі зарплати захочуть їхати на Херсонщину, у селище, куди будь-якої миті може прилетіти. Погодьтеся, це сильно контрастує в принципі із ідеєю розгортати велике і дороге будівництво тут зараз, бо ризики навряд зникнуть найближчим часом. Втім, ціни не основне, в нас ще багато цікавих знахідок. Наприклад, ми дізналися, хто ж взагалі розробляв проєктну документацію цього будівництва. За кошти платників податків цим займався Руслан Володимирович Ковбаса. Хлопцеві 23 роки. Він з міста Інгулець і свій ФОП він зареєстрував менше року тому, одразу, я би навіть сказала, миттєво почавши вигравати державні тендери на відбудову Херсонщини. Дуже іронічно, що за даними наших джерел, Ковбаса паралельно отримував виплати від Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Отримував у 2022 і у 2023, що, погодьтесь, натякає на те, що хлопець підставний. Розповідати про це Ковбаса, схоже, не дуже хоче. Ми дзвонили 1 раз. Я зараз за кермом. Можете перетелефонувати? І другий. Вибачте, у мене сьогодні вихідний, і я чуть-чуть зараз зайнятий другими справами. І навіть третій. Маєте зараз хвилинку? Я їду в авто, мені не дуже зручно, я за кермом. Непробивний Ковбаса. Менше з тим, його успішний успіх на Херсонщині не обмежився створенням одного проєкту. Виявилося, що бюджетним коштом він займався проєктуванням ще й у Нововоронцовці та у Високопіллі. Що ж, давайте глянемо, що там. Власне, ось вона, школа у Високопіллі. На її відновлення із держбюджету виділили ще понад 130 мільйонів гривень. Перелік робіт десь такий же обширний, як і в Архангельській школі. Тут теж мають зробити захисну споруду, і якраз до цього питань ніяких немає. Як ставитись до виділення аж такої суми на капітальне оновлення навчального закладу не так далеко від ворога – це вже на ваш розсуд. Я краще про ціни розкажу. Бо ціни в кошторисі цікаві. Ось камені бортові. На них заклали по 417 гривень за метр. Точно такі ж можна знайти за 195 за штуку. І знову ж може здатися, всього в 2 рази, що тут такого. А потім бачиш, що потреба майже 800 метрів. Відповідно, і переплата вже суттєва.
Але є ще суттєвіша націнка. Ось дивіться, в кошторисі ціна понад 5600 гривень за ось такий один радіатор. Це без доставки. Ми набрали виробника, той відправив нас до свого дилера і вже той виставив рахунок. В ньому сказано 2000 гривень за штуку. Різниця майже втричі. Втричі! А закуповують таких 92 штуки. Ну і ще приклад. Тут я насправді сподіваюся, все ще сподіваюся, що тут якась помилка. Я наївна, ні? Ось в кошторисі клапан терморегулятора від іменитого бренду. Вартість 5200 без доставки. Ось такий же в інтернеті, трохи більше 1000. Ну ось ще аналогічна пропозиція взагалі від сайту партнера цього виробника. Теж близько 1000. Різниця в 5 разів. На кількості в 200 штук це буде прямо супер відчутно. Нормальну таку частку грошей підрядник заклав також і на оренду техніки. Ось цілий список того, що компанія мала б орендувати. А ось будівельний майданчик. Агов, техніко, ви бачите її? От і ми теж чомусь не побачили. Може, вона тут в якісь особливі дати з'являється? Я не знаю. Хто ж займається відновленням школи тут? Робітники з майданчика говорити не схотіли. Кажуть, ідіть до Сергія. Окей, ідемо до міфічного Сергія. Ви не можете представитися. Скажіть, будь ласка, назву вашої компанії. Я вам інформацію, яку не буду розголошувати. Це конфіденційна інформація, комерційна. Ну, ви виконуєте роботи на громадському об'єкті. Я розумію, але в мене є які зобов'язання перед замовником і є комерційна інформація. Я не маю права її розголошувати. Ох, як тяжко. Ну, добре, нам Сергій для цього насправді і не потрібен був. Просто ж робітники наполягали. Питайте в Сергія, питайте в Сергія. Всі дані все одно лежать на державній платформі Прозоро. Так ось, торги на реконструкцію школи у Високопіллі виграла компанія Global Build Engineering. Їй же пощастило паралельно зайти і в сусіднє селище Велику Олександрівку. Тут вона відновлює будівлю сільради за 90 мільйонів гривень. 90 мільйонів гривень на відновлення сільської ради в місці, де, на жаль, прилітає часто і дуже швидко. Тому що буває таке, що тривога спрацювала пізніше, ніж прозвучав вибух. Ну, це не з-за того, що там хтось не спрацював, тому що це ракети, і вони не знаєш, як вони себе поведуть і куди вони прилетять. Тобто буває таке, що вони б'ють, і ти можеш просто йти серед вулиці. Ми недалеко від фронту, ми вважаємося також прифронтова зона, третя лінія, то дуже небезпечно. Це хочеться з чимось порівняти. О, знаю з чим. Якщо вірити інтерактивній карті, яку створили в Київській ОВА, то на відбудову дуже й дуже постраждалої Бородянки у 2022 та 2023 роках загалом з бюджету виділили 270 з хвостиком мільйонів гривень. 270 мільйонів – 1,5 роки відбудови Бородянки, 220 мільйонів на реконструкції школи і сільради на Херсонщині. Що ж, здається, саме час розібрати цю Global Build Engineering, яка так вправно отримує величезні підряди тут. Взагалі створена вона ще у 2017-му на Тернопільщині і роками працювала на локальних будівельних закупівлях. Так само роками її наші колеги асоціювали із місцевою владою. Втім, близько до моменту заходу компанії на Херсонщину її структура різко змінилася. За інформацією наших співрозмовників з будівельного ринку, компанію продали, цитую, відомим дорожникам з Донеччини. На підтвердження цій тезі тут одразу ж змінився керівник. Тернопільську компанію очолив Олександр Сєнченко з Донецької області. Ну, я рад, що ми привлекли хоч таким образом якесь, скажімо, ваше внимание. Просто чесно, от я для себе намагаюсь зрозуміти, чим нас тікати. Тобто, я зрозумів, як ви сказали, що ви хотіли чимось допомогти, показати, як зараз позбитається хоч якось відремонтовувати ці всі будівлі. А натомість вас цікавить чомусь акціонери та все інше. Дійсно, і чого б нас зацікавили завищені ціни і різкий тендерний успіх раніше локальної компанії. Менше з тим, Сєнченко не взявся ні звідки. А давайте в нього самі запитаємо, як він потрапив до тернопільської компанії. Не відповім зараз на це питання, тому що
Так, просто не знаю, скажімо. Вважають вони. Я робив по Херсонській області, тому, скоріш за все, мені запропонували. Я виконував різного роду роботи. Тобто до цієї компанії ви працювали з відбудовою на Херсонщині, так? Я працював, да. У мене були декілька робіт іменно в мене. А це Можливо, теж тому якась компанія була чи як? Так, але я не хочу це розповсюджувати. Знову доведеться самій. Сєнченко до цього справді працював на групу великих дорожніх фірм Донеччини. Очолював першу українську дорожню будівельну компанію. Це величезний будівельно-дорожній гравець Сходу країни. Її співвласниками є донеччани Віктор Коркішко та Олександр Гарбуз. Обидва паралельно керують і володіють ще низкою фірм. Виходить, що Сєнченко – їхній менеджер. Але як тернопільська фірма з новим донецьким директором осіла на жирних підрядах Херсонщини? Дивіться, так вийшло, що разом із підрядами на будівництво школи і сільради компанія отримала ще й величезне на майже 70 мільйонів замовлення на експлуатаційне утримання херсонських автодоріг. Якщо залізти в тендерну документацію і глянути, в кого вона збирається орендувати потрібну для цього спеціалізовану техніку, то можна побачити фірму «Донбасугольстрой». Це, по-перше, підтверджує тезу про фірму купили дорожники з Донеччини. А по-друге, співвласницею цього «Донбасугольстрой» є Анна Самойленко, дружина недавно призначеного заступника голови Херсонської ОВА Антона Самойленка, який тут тепер профільно займається відбудовою. Та що там, до дружини він і сам був в цій фірмі. Власне, поява всіх цих тендерних щасливчиків на Херсонщині якраз і співпала з появою тут Самойленка. Виходить, що появи ці взаємовигідні. Ваш чоловік займається відбудовою на Херсонщині, він відповідальний за цей напрям, а ви надаєте техніку в оренду компанії, яка відбудовує об'єкти на Херсонщині і займається дорогами, так? Я все правильно розумію? Смотрите, у нас є директор, я власник, в мене там діяльність така активна, тому давайте, щоб не було якихось там недомовок, я краще дам телефон директора, і він вас проконсультує. Тобто ви не причетні до того, кому надає компанія техніку і так далі? Ні, я просто зараз не хочу вам дати некоректну інформацію. Просто розумієте, тут питання не в самій техніці, не в самій компанії, а в тому, що ваш чоловік займається відбудовою і ваша компанія надає техніку для цієї ж відбудови. Ні, щось ви напутали, мені здається. Давайте краще, щоб все ж таки в нас не виникло непорозумінь. Я номер телефону ваш дам директора. Та тут все і так зрозуміло. Самойленко теж з Донеччини. Ніякого попереднього досвіду роботи у держструктурах не мав, зате також займався будівельним бізнесом. І треба ж таке, він через одного із явно підставних менеджерів пов'язаний з все тією ж Донецькою будівельно-дорожньою групою. Ніякого конфлікту інтересів взагалі. Ага. Сам Самойленко нічого не спростовує і каже, що все так, як має бути. Вони всі знайомі, ви розумієте? Абсолютно всі знайомі. Я з усіма працював, так трапилось. Зі всіма, хто виграє тендери? Так. Практично 99% ми всі знайомі. Ми участвували у тренінгах, участвували в обученні. Були наради міністерські, де ми бачили, тому всі участвували в відновленні. Всякому питання. Немає людини, якої я тут не знаю. Або це фірма, якої там день-два, рік-два. Тобто ніякого зв'язку у цьому ви не вбачаєте, так? А якого зв'язку ви хочете? Зв'язку того, що ви приходите працювати на Херсонщину і ваші партнери, ваші знайомі виграють на Херсонщині тендери, хоча раніше вони в цій області не працювали. Ще раз вам повторюю, немає підрядників, які працюють в Херсонській області, або в Миколаївській, або в Запорізькій, яких я не знаю, що тут таке. Кожен має право працювати там, де хоче. Кожен вибирає, де він участвує, що він робить. Прозорість, конкуренція, економія коштів платників податків, раціональне використання, справедливість. Ні, не чули. Але і це ще не все.
Ще раз нагадаю, що Сєнченко, новий директор Global Build Engineering, яка так круто почала отримувати підряди на Херсонщині, до цього очолював першу українську дорожньо-будівельну компанію донечан Віктора Коркішка та Олександра Гарбуза. Вона свого часу піднялася саме після старту програми «Велике будівництво», власне, як і низка інших їхніх фірм. Програму вони активно, мільярдно, я би навіть сказала, реалізовували на Донеччині, Київщині і, власне, Херсонщині. Думаю, що якраз через це Сєнченко зараз нам і каже, що щось раніше робив на Херсонщині. Реалізовували вони програму як вміли, бо якщо походити по інтернету, то можна знайти і про порушення, і про розтрати, і про асфальт, який злазив якось дуже швидко і дуже несподівано. Коркішка і Гарбуза довгий час була ще одна партнерка, одразу в двох компаніях – Наталія Нечепуренко. Оскільки я не сподіваюся на те, що ви пам'ятаєте, хто це, то нагадаю. Це близька подруга екс-заступника голови Нацполу та фігуранта наших розслідувань Дмитра Тишлика. Ось цього Дмитра Тишлика. Нечепуренко Наталія. Це мій друг. А ще одним другом Дмитра Тишлика, я би навіть сказала меценатом, зважаючи на те, що він буквально поселив його родину в своїй розкішній київській квартирі, є Юрій Голик. Мы с ним познакомились там на каком-то футболе, если я не ошибаюсь, мы вместе играли. Я ему предложил, пожалуйста, живите, у меня есть квартира, мне она не нужна. Саме Голик був ідеологом великого будівництва. Він же в Офісі президента, за даними наших джерел, став долучений і до відбудовних процесів, коли актуальність великого будівництва знесло повномасштабне вторгнення. Це так просто, що аж мило. Виходить, що тепер давній менеджер цієї великої і дружньої групи освоює мільйони на школі, сільраді та дорогах Херсонщини. Всі знайомі, всі свої. Віктор Коркішко говорити з нами не захотів зовсім. Журналістка Бігус.Інфо, мене звати Оля. Олександр Гарбуз заплутався в своїх же конторах. Global Build Engineering. Ну, у меня много компаний. Я за Global, наверное, есть Global Build. Global Build Engineering. Это что-то такое, не помню компанию. Заступник голови Херсонської ОВА Самойленко продовжує вважати, що все в порядку. І що виділяти сотні мільйонів на дорогі проекти тут можна і треба. Дивіться, якось тут рік живемо і працюємо в Херсоні ежедневно кожен день. Їздимо на роботу з розрахунком на те, що війна закінчиться. Що за нами, між нами і Катовими є річка. Що на нас наступлення не буде. І що люди будуть жити. Іншого у нас, навіть в розумінні немає. Видається, що Херсонщину хтось вирішив перетворити на такий собі тендерний полігон. Мовляв, та хто полізе там щось дивитися і перевіряти? Давайте просто освоювати сотні мільйонів, доки вони освоюються. І це все реалізується на тлі щоденних тривог, прильотів і розбитих будинків навкруги. Сюрреалізм. Театр абсурду. Іронічно, що десь до таких же висновків минулоріч приходили чи не всі мої колеги, які бралися за тему відбудови. Сумна традиція, яка показує, що нічого особливого і не змінилося. Очевидно, що відновлення та відбудова потрібні. Людям потрібно десь жити, людям треба десь працювати, треба десь купувати харчі і навчатися. Але мені видається, що в гонитві за кількістю нулів в підрядах і щедрими донорськими вливаннями посадовці геть забули, що війна нікуди не пішла. І це особливо відчувається на Харківщині, Донеччині, Запоріжжі чи Херсонщині. Чи є логіка у виділенні сотень мільйонів на те, що повноцінно використовувати тут і зараз буде вкрай складно? Чи є доцільним коштовне будівництво школи у селищі, де останній дзвоник святкують 4 випускників? Чи варто виділяти під сотню мільйонів на будівництво сільради, біля якої регулярно прилітає вже на етапі зведення? Помітьте, я вже мовчу про завищені ціни і протягування своїх компаній. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, не забувайте тиснути на вподобайки, адже вони нас дуже мотивують. Ми створюємо наші репортажі та розслідування саме завдяки вам. Тож підтримати нашу команду ви можете на Buy Me a Coffee або за лінком під цим відео. А я нагадаю, що наступна відбудовна серія вже дуже скоро, тож тисніть на дзвіночок і до зустрічі!